Вітаю, шановне товариство. Читаю коменти до свого вчорашнього відео. І читаю про те, як з мене спала маска, я показав своє справжнє тепер обличчя, Коломойський мене я купив. Знаєте, всі ці коменти, вони демонструють насамперед те, що у цих людей, які мене в цьому звинувачують, в них більше нема ніяких варіантів. Їх дуже обмежене, на жаль, якби можливості розумові. Вони не пропонують якихось інших варіантів. Якщо ти щось сказав там позитивне про Володимира Зеленського, який зараз є лідером президентських перегонів, симпатій українців, да? Тобто людина, яка вважає себе українцем, може на мене сказати, яке я чмо не українське. Причому так смішно написати. Ти хто такий? Ні, спочатку, ти чмо не українське, перше речення, а друге речення, ти хто такий? Я хотів написати, так ви ж в першому реченні вже відповіли, хто я такий, логіка де. От. Ну, що поробиш, що поробиш? Отакі люди, да? Тобто, це, на жаль, наслідки знищення генофонду, деградації розумових здібностей. І ці дуже обмежені розумові здібності людям не дозволяють не бути в полоні псевдоаргументів, да? Common fallacy. Що таке common fallacy? Common fallacy – це коли людина створює дилему там, де її немає. Коли людина вигадує сценарій і видає це за 100% майбутнє. Це є common fallacy, це є відомий псевдоаргумент. Його також можна назвати страшилкою, да, чи ще чимось. Да. Наприклад, СБУ займається псевдологікою. Тобто вони вигадують щось, свої фантазії, без будь-якої доказової бази, порушуючи при цьому і принципи роботи спецслужб, і законну площину України навіть. І цією страшилкою лякають народ. Ну, зрозуміло, для якихось там інших логічних, послідовних, як вони вважають, кроків. І от українське суспільство, воно насичене такими людьми. Це насамперед результат не просто знищення там генофонду, приниження населення, suppression, є таке слово suppression. І я вам нагадую, ви з вами спілкується зараз американець українського походження, а не хлопець, який там вирішив, що він дуже розумний і щось там вам втирає, да? От ви сидите зі мною, там ми або каву п'ємо, або там пивка собі налили, і я демонструю свої блискучі розумові здібності, да, як ми одне перед одним це робимо періодично. Ні, з вами спілкується американець українського походження, який в резервації емігрантів мешкав всього декілька років, зрозумів, що він ще не потрапив в Америку, а він потрапив в резервацію, в гетто, де всі розмовляють там російською, українською, ще якоюсь мовою. І він хотів потрапити в Америку. І він це довів до кінця. Він потрапив в Америку справжню. Він асимілювався з американським суспільством. Тому коли там хтось починає писати, да який ти американець, та я побільше американець, ніж багато з тих, хто навіть і теж стільки ж мешкає в Сполучених Штатах Америки, як і я. Так от я на це все дивлюсь, і мене нічого не дивує. Так іде злам свідомості. Бо саме свідомість відстала дуже свідомість, тримає українське населення в своїх лапах, і це все в своїх пазурах. І це все відображається на тому, що українці мають. Українці мають дуже мало. Українців годовий доход середній вважається
не пам'ятаю, здається, приблизно 5 тисяч доларів. Це, я думаю, ще й завищені дуже цифри. О. Шляхів немає нормальних. Знаєте, ті ж самі СБУшники, вони сідають в ці свої якісь машини конфісковані, да, таможні. І їдуть, ну вони ж по тим же дорогам їздять. Вони ж не їздять по якимсь швидкісним магістралям, а українці їздять поганими дорогами. О. І я вирішив присвячене, всі мої думки присвячені Зеленському, розділити на три частини. Перша частина, зараз я хочу з вами проаналізувати феномен Зеленського. Другою частиною будуть звернення до Зеленського, поради йому, попередження якісь. І третьою частиною я буду звертатися до виборців і пояснювати, чому я endorsing Зеленський. Чому я віддаю перевагу на цих виборах і свою підтримку тоді саме Зеленського. Отже, феномен Зеленського. В чому він? Давайте подивимося на аргументи, які використовують люди, деякі люди, для того, щоб підтримати Порошенка. Цих аргументів є три типи. Перший тип – це скільки Порошенко багато зробив для країни. Ви що, не відчуваєте змін? Ось що вони кажуть. Ви що, не відчуваєте змін? Він приніс нам безвіз. Давайте вам поясню. Безвіз вам хотіли дати дуже давно вже. Дуже давно. Ви пам'ятаєте, коли у вас виник безвіз? Бо мене бісить, коли дібіли, які закордонного паспорту навіть не мають, вже не кажучи, що вони за кордон, може, ніколи не їздили, вже не кажучи про те, що вони взагалі не мають доступу навіть до якихось думок закордонних партнерів України. Не мають доступу ніякого. В них немає людей, які можуть авторитетно сказати про те, що думають американці, політики насамперед, да? Або там німці, або французи. В них нічого цього нема. Вони ходять, в носі колупаються, вигадують якусь маячню і розносять її. І вони самі в цю маячню вірять. Так от, перше я хочу вас пояснити, що було з безвізом. І чому Порошенко так багато разів його обіцяв. Ви пам'ятаєте обіцянки про безвіз? В костра усяча пам'ять. Я вам пропоную зараз витикнути ваші голови з піску і згадати, скільки було обіцянок безвізу. Я пояснюю, чому їх було так багато. Їх було так багато не тому, що західні партнери ніяк не могли там бюрократичні в них проволочки. Ні, в них є бюрократичні проволочки, але повірте мені, що це швидкість блискавки по порівнянню з тим, до чого ви звикли. Тобто з тими бюрократичними проволочками, які існують в Україні, в цій феодальній візантійській державі. Безвіз ви не отримали, не отримували так довго, тому що уряд і Порошенко, і Кабінет міністрів, і прем'єр-міністр, і вся ця шелуха ніяк не виконувала вимоги Міжнародного валютного фонду та Європарламенту по імплементації деяких законів і процедур, які повинні зробити ваше життя більш вільними. Вони цього не робили, вони це затягували, вони думали, що і без цього пройде, вони це саботували, і їм чітко було сказано. Якщо ви цього не зробите, без візу ви не отримуєте. І коли ви подивитеся на динаміку обіцянок, то ви побачите, що як мінімум півтора року вони, ці щури, ці брехуни, повторюю, цинічні крадії, вбивці. Це 90 роки, згадайте, там просто було все на рівні тіослів спочатку, да? Потім почали захоплювати будівлі заводів, підприємств і вбивати одне одного за це. Пам'ятаєте? Оце те саме у вас, ця вся сама шобла, кодла, як хочете їх називайте, через засоби масової інформації промиває вам мізки і все там розказує, які вони великі політики, як багато вони добилися на міжнародній арені. Їм ніхто не вірить, в них нема ніякого авторитету. Суспільство в Америці, в інших країнах розочаровані вибором українського народу, який вони змушені поважати за міжнародними протоколами, тобто на самітах, там, на зустрічах.
Вони розочаровані дуже давно. Пам'ятайте про це. І коли хтось розказує, як Порошенко приніс безвіз, про Томас я мовчу, я не буду ці релігійні питання навіть чіпати. Я кажу про безвіз. Безвіз півтора року раніше повинен бути у вас, якщо б уряд був би адекватним. Якщо ви не пам'ятаєте, ще раз нагадую, однією з умов отримання безвізу було внесення в українське законодавство закону про незаконне збагачення державних чиновників, коли в них немає презумпції невинності, якщо в них статки явно перебільшують те, що вони могли за життя чесною працею заробити. Логічно? Логічно. Оце все вони мудохали, не вносили і зараз успішно скасували, сподіваючись, що європейці не підуть на такий крок, як цей безвіз забрати. Ну, європейці безвіз не забрали, но зробили більш жорстокий режим отримання дозволу перетину кордону. Що не є безвізом. Ну, ви повинні зрозуміти, що і так це був якийсь полубезвіз. Зараз він став трошки більш жорсткіший. Справжній безвіз – це я взяв паспорт, пішов на інтернеті, придбав собі квиток на літак і все, вийшов з літака в країні мого інтересу. Все, оце безвіз. Оце в мене безвіз, наприклад, 136 країн світу з моїм паспортом американським. Оце безвіз. Мені не треба нічого показувати, доказувати, куди я їду, чого я їду, чи є в мене гроші на рахунку, чи нема в мене. Оце безвіз. Розумієте? От так от. А так от це не доробили. І це викладається як величезна перемога Порошенка. Багато чого іншого. Такі псевдоаргументи, як скільки танків він передав, скільки він там того зробив, скільки він там того. Зрозуміло. Перше, вони розказують про досягнення при Порошенку. Поясню, ніяких досягнень реальних покращення, зміцнення оборонної держави, зміцнення економіки немає і не було, і бути не могло. Чому? Тому що це такий же брехун і крадій, як Янукович, як і інший, які всі ці роки дербанили країну. Він просто опинився в потрібному місці, в потрібний час і люди за нього проголосували, бо якби не було ніякої альтернативи, а він такий начебто не зовсім скурлений, і люди не розуміли, що треба аналізувати минулий трудовий, скажімо так, шлях людини, і дивитися, що людина стала хазяїном, і англійську мову вивчила, да, і такий він весь такий з себе. Чому? Тому що він 15 років крутився в провладних кабінетах, і в цей час зрощував свій бізнес. І це ознака чого? Це ознака нечесної діяльності в Україні. Якщо розмовляти про Зеленського, то Зеленський зробив свій успішний проєкт. Так, він йому приносить гроші, але при цьому Зеленський не використовував державну машину України. Він не був чиновником, він не займав ніяких посад і цим самим своїм впливом не проштовхував якісь свої приватні інтереси. Це дуже велика різниця. Багато українців про це не задумуються і не звертає на це увагу. Я вас вчу, я вам поясню, як американець українського походження, що це дуже принципово важливо. На це треба звертати увагу. Добре, другий аргумент, який використовують люди, які хочуть зберегти статус-кво, тобто зберегти Порошенка президентом, і все так, як воно є зараз і було до цього, ці всі 5 років, вони кажуть про те, що Зеленський є клоуном. У мене запитання до таких людей. Ну, я не бачив, що він є клоуном, да, бо клоуном це треба розкраситися, почепити червоного носа, да, і смішити, наприклад, діточок на якомусь дні народження. У мене до вас запитання. Шановні, а з яких таких часів у вас неповага до людини за професію, якою він чесно, відкрито перед усіма своїми талантами і здібностями заробляє гроші? Ви знаєте, в мене навіть якась, як то сказати, колегіальна якась солідарність цієї людини. Коли на мене кажуть, крути там баранку, ти там водій якийсь, я вважаю це неповагою до мене. Чому? Тому що я у вас гроші не краду.
Я вас не обманюю, я вас не затягую в якісь схеми, я вам не обіцяю світле майбутнє, при цьому користуючись вашими податками, грошами, які ви платите. Я іду і перед всіма, всі це бачать, чесно, своїми здібностями та талантами заробляю гроші. Зеленський робив всі ці роки те ж саме. Він заробляв гроші не тим, що він синок міністра радянського. Не тим, що він прихватизував, ухватив шматок якогось підприємства на халяву, повикупавши за пляшку горілки там ці сертифікати у алкоголіки. Зеленський заробляв ці роки своєю чесною працею. І звідки у вас неповага, наприклад, до клоуна, який прийшов посмішити діточок на день народження, ну, на приватній вечірці, наприклад. З якого часу у вас слово клоун асоціюється з якоюсь, ну, я не знаю, неповажною діяльністю? У вас повинно слово брехун асоціюватися, крадій державних грошей асоціюватися, провідник парадів незалежності в той час, коли бійці збройних сил в оточенні російських і проросійських збройних формувань. От до таких у вас повинна бути неповага. Не знаю, як маленьких дітей я вимушений, ну, таких, хто за це пропагує і каже про клоуна, брати за ручку і вести вас спочатку знову в дитячий садочок, а потім в перші класи школи і вчити, що таке хорошо, а що таке плохо. Бо ви не розумієте, з якогось моменту, з якогось дідька лисо, з якогось переляку слово клоун стало синонімом чогось поганого. При цьому клоуна порівнюють з доказаним брехуном, з доказаним крадієм. Що з вами? Що з вашою шкалою цінностей? І якщо на то пішло, називайте речі своїми іменами. Я не бачив Зеленського в ролі клоуна. Ну, якщо ви не знаєте, хто були клоуни, і я знаю прекрасну ментальність таких людей, і я знаю, що ви дивилися радянські фільми обов'язково, то я вам нагадую, що коміками, яким є Зеленський, були, наприклад, такі поважні люди ще в Радянському Союзі, як Георгій Віцин, Моргунов, Юрій Нікулін. Пам'ятаєте таки? Це були не просто відомі на всю країну і поважні люди. Це були, до речі, як персонально, дуже, дуже порядні люди. З дуже високими стандартами етики, до речі. Георгій Віцин – це взагалі феномен. Розумієте? Хоча сценічний образ в них був, хто там, бувалий, да, дурень та боягуз. Оце були їхні сценічні образи. Це були коміки. А Юрій Нікулін, до речі, ще й був клоуном. Да, він вдягався як клоун, і в цирку він виступав як клоун. То це що? Це з яких часів ви стали аристократами, шляхтичами, які на клоуна кажуть, ой, це якийсь шут гороховий, да, це він там бігає. До речі, клоун каже правду. А в деяких суспільствах тільки він каже правду, а всі інші язика в сраку засунули. Бо не можна, бо посаду згубиш або свободу. І ви з якогось переляку починаєте розказувати про клоунів. Далі, я хочу зараз звернутися до всіх, хто підтримує наших воїнів, захисників на сході України. Ті, хто там знаходиться, я хочу вам подякувати насамперед за вашу пожертву, за те, що ви пожертвували частиною свого життя і ризикуєте всім своїм життям для того, щоб у нас навіть була змога спокійно, мирній обстановці спілкуватися, наприклад, да, і навіть розмовляти на ті теми, які ми зараз розмовляємо. Я вам дякую від себе персонально. І я хочу звернутися тепер до вас, хто прислухається та розповсюджує ще один псевдоаргумент, який зараз гуляє по соціальним мережам, псевдологіку, яку зараз намагаються використовувати на користь брехуна і злодія проти так званого клоуна.
Цей аргумент є наступним. Ну тепер ви самі воюйте за своїх клоунів. Я за Зеленського воювати не буду. Ви чули цей аргумент, я сподіваюся, да? І в окопах, і в казармах, і в наметах, і ви читаєте цей псевдоповторю аргумент, цю псевдологіку в соціальних мережах. В чому тут полягає псевдологіка? Шановні воїни українські, я хочу вас спитати, а ви до цього моменту воювали за Порошенка, чи ви воювали за Україну? Дуже просте запитання. Я думаю, якщо ви задумаєтесь над відповіддю на це запитання, вам все стане зрозуміло, і вам стане зрозуміла безглуздість цього сфабрикованого начебто аргументу, начебто якоїсь розумної сентенції. Ну і тепер воюйте самі за свого Зеленського. Я під командуванням клоуна, да, воювати не буду. А ви, до речі, до цього воювали під командуванням зрадника, брехуна і крадія державного бюджету, який крав з того, з тої торбинки, яку український народ, ваші мами, ваші батьки, сестри зібрали, щоб вас вдягнути, щоб у вас були набої, щоб у вас були бронежилети, щоб у вас всі тактичні були і рукавички, і взуття, і все, що вам треба, для того, щоб намагатися якнайкраще зберегти ваше життя під час виконання ваших обов'язків, це бурмидло крало і краде. Він замість того, щоб купити нормальні, придбала, щоб країна, нормальні машини бойові для евакуації поранених, він відправляє туди свої Богдани, які за даними американської розвідки, 60% яких своїм ходом, коли з підприємств потрапляють до фронту українського, 60% вже потребують капітального ремонту. Про що казати? Це є захоплення, це є монополія. Людина, яка гниль якусь за ваші ж гроші, гниль якусь підсовує воїнам. І цим позбавляє вас життів. Когось не довезуть пораненого. Розумієте? Комусь не зможуть допомогу завчасно зробити. Ви бачили в одному з моїх маленьких етерів на роботі, я вам показав, як виглядає санітарна машина евакуації американських солдат. І подивіться на цей всраний Богдан. Оце різниця між Трампами і Обамами, американським народом, виборами американського народу і вашим вибором, і вашою маячнею, псевдологікою, коли ви починаєте розказувати хтось там з вас, що я за клоуна, або під командуванням клоуна захищати нічого не буду, самі йдіть воюйте, таке я чую. Так ви зачекайте, то ви за кого там стояли до цього, тоді за вашу логіку ви стояли там за Порошенка, який на цій війні гріє ручки і набиває кишеню. Ну, ви за нього стояли, а не за Україну. То ви з'ясуйте, за що ви стоїте. Якщо ви стоїте за Україну і за український народ, то ви як мінімум повинні поважати вибір цього українського народу. А він буде продемонстрований. Як ви поважали вибір до цього у вигляді Порошенка, ви так же само, якщо у вас є інтегріті, тобто порядність, тобто вміння в будь-якій ситуації вчиняти порядно, то ви будете так же само поважати вибір українського народу, якщо цим вибором стане Зеленський, а будь-хто ще інший. Тому цю псевдологіку, ці псевдоаргументи, ну все, тепер прийшов клоун, багнети в землю, шинель домой, я пішов додому. Тепер ви самі за свого клоуна воюйте. Давайте цьому клоуну спочатку подивимося на його дії, подивимося на зміни і все інше. Тоді будемо робити висновки. Третя категорія, по якій мочить Зеленського, да, і на цьому етапі, чому на попередньому етапі я нічого не казав, сильно не втручався, тому що було дуже багато кандидатів і не було зрозуміло, який буде вектор цих виборів. Зараз цей вектор дуже зрозумілий. І тому, якщо ти мочиш Зеленського, тут же немає там
так чи ні. Бо вибір буде і вибирати треба. Якщо Зеленського ти мочиш, ти допомагаєш Порошенку. Це однозначно. Тут же немає якоїсь там штучної ділеми, да, або штучного чорного і білого. Тут саме є ситуація, коли і справді є чорне і біле, і треба між ними обрати. Хоча хтось, да, має право, ну всі мають право, і хтось може нікого обирати навіть в цій ситуації не буде. Ну то вже приватна справа кожного. І цим третім аргументом є те, який поганий Зеленський. Починають розказувати, який він поганий. Це тактика, повторюю, вчора я казав про це в Етері, це була тактика передвиборного штабу Хіларі Клінтон. І саме тому вона програла вибори. В неї був якийсь шанс виграти, і ви бачили, що вибори були дуже, як то кажуть, тісні, дуже поруч йшли голоси. І вони програли саме за того, що вони сфокусувалися не на тому, що саме вони пропонують. Які конкретно рамки вони кажуть, часові, да? Коли це буде зроблено. Які конкретно цифри, наприклад. Да? А вони сфокусувались повністю на обливанню лайном свого опонента, тоді кандидата в президенти країни, Дональда Трампа. І оце третя категорія людей, які... Вони не сприймають Порошенка, вони розуміють, що Порошенко брехло, що він крадун, що він ще щось. Но при цьому вони не сприймають Зеленського, бо Зеленський образив націю пару разів сцени. Зеленський зачепив їх, ну, національне відчуття, гордість. Зеленський пропагує толерантне відношення до російської мови. Зеленський пропагує дуже такі, можливо, занадто мирні ініціативи, да, вирішення конфлікту на Сході. І ці люди, не підтримуючи при цьому Порошенка, починають обливати лайном Зеленського, тому що вони його не сприймають. Такі люди пишуть мені в коментах, ну тепер ти вскрився, тепер я бачу твоє обличчя. Боже, підписалася на ідіота, відписуюсь. Ну, ідіот, ну, ще клоуном цим цеховіком назовіть, що я в цеху, в одному цеху працюю клоуном з Зеленським, да, і, ну, звісно, нами керує Коломойський. Ну, а як інакше в світі все може бути побудовано, да? У інфузорій туфілях все чітко розподілено, центр Всесвіту обертається десь, от центр нашої галактики, Чумацький шлях. Хто не знає, ми мешкаємо в галактиці, який є більйони і більйони зірок. І ми, до речі, на узбіччі, на окраїні галактики. Да? Но для цих людей центр цієї галактики знаходиться не в чорній дирі, яка супер розміру і свою гравітацію все це тримає поруч, і все це обертається навколо неї. У цих людей все обертається навколо їхньої хати, навколо їхньої двокімнатної квартири. Центр Всесвіту знаходиться там, а все інше обертається навколо цього. І вони пишуть, ти там те, ти там все. І от люди, які не сприймають Зеленського як якийсь шанс на зміни, да, якогось альтернативного кандидата, вони просто тупо починають обливати людину лайном, бо це вже не критика. Пам'ятаєте, ЮТЕШ, в університеті Ташбаєва, одної з двох лекцій, які поки що дуже коротенькі, вони по 5 хвилин, дуже легко їх сприймати і навчатися. Одна з них присвячена саме цьому, де є межа між обливанням лайном і реальною критикою. Так от, де переходять на персону і починають розказувати, який він погана людина, при цьому цю людину, може, жодного разу не зустрівши навіть, ніколи з цією людиною не маючи якихось прав, по яким можна судити, що вона погана людина. Тобто, от я йому позичив 50 гривень, а він вже не віддає 15 років. То це вже висновок, да? Це вже означає, що людина пообіцяла і не виконала, наприклад, свою обіцянку. Як інша людина, про яку ми знаємо, да, яка є його політичним зараз опонентом, той може пообіцяти і не виконати свою обіцянку. Це є факт. Це є факт доказаний, і це вже дає нам право казати про непорядність цієї людини. А в моменті з Зеленським ці люди ніколи від нього особисто на свою адресу нічого не отримали, але при цьому судять.
Ці люди починають своєї уяві малювати фантастичні сценарії майбутнього. Ну, самими фантастичними є, що, ну, все, оберете Зеленського, тепер три кольори будуть, все, Росія прийде, все, прийде Росія. От якщо обрати Зеленського, це такий же самий псевдоаргумент, як був розповсюджений псевдоаргумент, псевдологіка тих, хто казав, якщо ви проголосуєте будь за кого, а не за Порошенка, це значить, що ви за Путіна. Що є абсолютним нонсенсом. Чому? А в них є доказ так званий. Бо Путін сказав, обирайте будь-кого тільки на Порошенка. Я вам пояснюю, що зараз розкривається в Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки розкривається гра ФСБ, інших спецслужб Росії, по втручанням в вибори Сполучених Штатах Америки. І нарешті люди зрозуміли те, що я вже давно обговорював з представниками, як мінімум з представниками американської розвідки, коли я допомагав їм з матеріалами по російським хакерам, які взламували сервера, да, і намагалися вплинути на виборчий процес в країні, де я мешкаю, яку захищав мій син в лавах морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Це наш громадський обов'язок захищати наш демократичний устрій. Нарешті, те, про що я казав раніше, почало доходити до американської політики. Що Росія застосувала прийом, який називається reverse psychology. Вони чітко прорахували, що якщо вони з Трампа зроблять начебто собі товариша і друга, а Трамп трошки повівся на це, коли він сказав пару не те, що компліментів, але те, що можна розцінювати як компліменти особистості Путіна, що він сильний там керівник, пам'ятаєте, було таке, да? Що Трамп казав, да, Путін сильний керівник, там все так. Но Трамп далі не пішов. Я зараз поясню, чому і що це два роки, це слідство до чого призвело. Це зворотня психологія. Це є такий прийом. Він використовується в розвідці, він використовується в покері. Хто займається професійно покером, вони всі знають, що таке reverse psychology. Ти думаєш про те, що твій супротивник думає, і ти починаєш поводити себе абсолютно протилежно. Тобто, наприклад, в тебе дуже сильні карти, ти починаєш нервуватися, ти починаєш тремтіти, ти починаєш там собі волоси спеціально штучно приглажувати, щоб начебто заспокоїти себе. І людина, яка, ну, треба розуміти рівень супротивника, і людина, яка дуже розумна і начиталася книжок колишніх співпрацівників ФБР, да, по body language, по тому, як ми своїми жестами демонструємо свою впевненість або невпевненість, він бачить, що ви не впевнені. Я вам скажу один епізод, відволікусь зараз від теми, коли я в мій час професійного гравця в покер, який тривав в моєму житті півтори роки. Ну, я більше півтора роки не витримав, бо це дуже важке психологічне навантаження. Це, як кажуть професіонали, самий важкий засіб робити легкі гроші, да, за покерним столом. Так от, я пам'ятаю момент, коли в мене були нац. Що таке нац? Це яйця. Горішки, можна сказати, дайте цей кріпкий горішек з Брюсом Віллісом. Нац – це коли розкрилися вже всі діла на столі, не буду пояснювати тим, хто не розуміє гру, і в тебе абсолютно сама сильна рука з п'яти карт. З п'яти карт. Дві карти можуть в тебе бути, там в твоїх картах тільки дві, да? І ще три ти на борду можеш використовувати. І от ця комбінація цих п'яти карт дає непереможну руку. І дуже важливо, щоб в цей момент у твого супротивника була так звана second best. Друга найкраща рука. Наприклад, full house, або street, або flash. Но в тебе краще флеш. В тебе в такий флеш, який побити неможливо. І от цей момент людина може програти дуже багато грошей. Бо в нього дуже сильна рука, яку треба, до речі, в покері сидіти і годинами чекати за столом, коли вона прийде. І він хоче виграти максимально. А для того, щоб в покері виграти, треба на середину стола покласти багато грошей. Розумієте? Момент який. І от наступив цей момент. Ну, якщо б я був початковим гравцем, я б просто, ну, намагався стримати радість на своєму обличчі. Проти мене грав не новачок.
Це теж важливо, бо новачку, він там не розуміє, що в тебе з тобою відбувається. А проти мене грав дуже досвідчений, теж професійний гравець. І він уважно слідкував за кожною м'язом мого обличчя, за кожним рухом моїх пальців, рук, тулуба, чи я прихилюсь до стола, чи я відхилюсь від стола. Це все щось каже, я вам просто поясню. Це дуже цікавий, дивовижний світ, да. Але, повторюю, дуже важкий засіб робити легкі гроші. Я бачив, як він мене сверлив своїм поглядом через свої окуляри. Бачив я це. Бачив я це боковим зором, звісно. Я дивився на центр стола, потім переводив погляд на свої карти. Но тут я бачив, що він вперився в мене. І зараз будь-який мій рух дуже багато чого значить. Обличчя в мене було абсолютно нейтральне. Руки в мене не тремтіли, не рухались. Я нікуди не рухався. Я сидів і робив вигляд, що я роздумую. І я і справді роздумував. Тому цей вигляд робити було дуже легко. Моя задача була, щоб він поставив все, що в нього є. Всі $3000, які в фішках в нього знаходяться на столі, він повинен був двинути це наперед. Я знав, що він розумний. Я знав, що він читав ті ж самі книжки про Баді Ленгвіч, які читав я. І я згадав один момент. Я дуже пам'ятаю цей момент, це був мій зірковий момент, той момент. Я в той день виграв десь $9000, ну, взагалом. Я згадав один момент, що коли ти сидиш і отак от трошки стискаєш губи, це ознака невпевненості. Це ознака невпевненості. Але така дуже непомітна, дуже така... От для рівня такого треба було таку ознаку. Якщо б я почав, ой, що робити? Все, він одразу б викусив, що в мене там такі карти. І він був достатньо професійним і сильним гравцем, щоб навіть свою могутню руку викинути в отбой, як то кажуть, да? І всі б сказали, ти крейзі, ти що робиш з такою рукою, як ти можеш? Ну, він був достатньо розумний для цього, дисциплінований. Це був професійний грок. Професійні гроки можуть зробити те, що звичайний грок не може. І все, що я зробив, я посидів 30 секунд, стиснув так трошки губи і сказав «All in». І все, що в мене було на столі, а воно його перекривало, десь $4000 в мене було в фішках, я все це двинув на середину. Оце потискання губ зробило його впевненим, що я блефую. І він все висунув, розкрив. Ну, він не розкрив, як коли він висунув, він, це називається, позвав мене. І я відкрив руку, яку не можна перемогти. Найкращу комбінацію, яка математично взагалі б можлива. Він свої карти не показав, але було зрозуміло, що він, в нього нема такої руки. І він програв. Так от, що зробила Росія, повертаючись до наших питань. Росія, спецслужби Росії, вирішили гратися і загравати з Трампом так, щоб це бачило все світове суспільство. Вони почали робити вигляд, що він їх друг. Для чого? Для того, щоб перемогла Хіллері. Чому? Тому що політика Хіллері, вона передбачена. Вся їхнє клінтоновське кодло, вони, росіяни, прекрасно знають їхню політику, їхні слабкості, перечитали всі їхні секретні імейли, вони все знають про них. Вони знали, росіяни знали, на що Клінтони підуть. Обама — це той же самий Клінтон, хто це не розуміє. Предвиборчий штаб Обами, обидва його виборчі процеси, самим головним спонсором був фонд Клінтонів. Якщо хто це не знає, куди там навіть Ізраїль, держава Ізраїль кидає гроші. Зрозуміло, да? Росія прекрасно знала, що таке клан Клінтонів, що вони дозволять собі, що вони не дозволять. І це їм було супер важливо у ракурсі питань України. Я вам розказую, як воно є. Я вам розказую, як людина, яка, ну вибачте, спілкується з політиками американськими і навіть розвідниками, а не якийсь когутреп, а не який там сидить десь в себе на кухні і вигадує якусь маячню і розказує вам про міжнародну політику. Я це розказую вам з перших рук. І вони почали грати в цю гру, демонструючи якусь незрозумілу, зверніть увагу, незрозумілу, в них раніше на американських виборах не було такої прям демонстрації дружелюбства, да, такого, до якогось кандидата. А тут воно почалося. Для чого вони це робили? Вони були впевнені, що американці звернуть на це увагу і скажуть,
якщо вони барани, вони скажуть: о, так це рука Кремля. Ну, барани в них тільки так, вони більше вони не розуміють. Тому проти таких баранів таку reverse psychology дуже легко можна застосувати. Або рука Коломойського. Він же не може бути, ну не може він бути не маріонеткою Коломойського. Все, і барани зроблять те, що тим, хто вдає вигляд, треба. Рустамчик стиснув губи, і та людина двинула свої 3,5 тисячі доларів фішках на середину стола. Зрозуміло? От і все. І вони з ним загравали, і потім вони поставили його перед вибором. Через третіх лиць, які було доказано, чому почалося це розслідування і всі ці скандали в Америці, бо було доказано, що ті люди, жінка і чоловік, які звернулися до родичів, які були членами виборчої кампанії Трампа, звернулися до них начебто як приватні особи і бізнесмени, насправді вони мали прямі директиви і прямі зв'язки з спецслужбами Росії. Це доказали, слава Богу, не СБУ і Грицак, кугути репані, які нічого не знайти, не доказати не вміють і не можуть, в них немає нічого, ну вони не здатні ні на що. А справжні професіонали знайшли чіткі зв'язки, як ця жіночка, наприклад, є взагалі державним службовцем Росії. При цьому прикидується, що вона просто бізнесмен. Зрозуміло. І вони прийшли до членів сім'ї Трампа і запропонували їм компромат на Хіларі Клінтон, який вони нарили, який вони взламали сервери, да, цю пошту достали і все. Хіларі Клінтон є багато компромату, бо вона є нечесною особою. Хіларі Клінтон, їй вдалося як вужом вискользнути з багатьох серйозних скандалів. До речі, ну, нагадує теж одну політичну діячку України, да, як вона виживає при будь-яких скандалах. О. Тому накопати на неї компромат не так важко. Проблема в тому, що американське законодавство забороняє будь-які закриті методи своєї перевиборчої кампанії. Також як отримання або, як це кажуть, забув слово, вилетіло слово на всіх трьох мовах світу. Коли вони сприяють, сприяття отримання якогось компромату на свого політичного опонента. Тепер уявіть на місці Трампа в той момент, ви повинні зрозуміти цей момент, будь-якого українського політика. Українському політику перед виборами, от зараз Порошенку, перед виборами пропонують компромат на Зеленського. Ви уявляєте собі, що Порошенко від нього принципово відмовляється. І каже, йдіть геть своїми матеріалами, я не буду брати це в руки, я не буду це читати, я не буду це розглядати. Це є нечесно. Ви уявляєте собі таку поведінку Порошенка? Ні. А Трамп зробив саме так. Коли ці нагнили цій кобилі, да, до нього під'їхали і запропонували компромат на Хіларі, це те, що Мюллер зараз 2 роки розслідував, і до яких висновків він дійшов. І ці висновки були ознайомлені спочатку з генпрокурором, потім відповідними комітетами Конгресу, які з'ясовують, що оприлюднювати, що ні. Але вони вже з'ясовувати нічого не могли, бо вже Конгрес проголосував заочно, ще до закінчення слідства, що всі дані повинні бути опубліковані. І з'ясувалося те, що Трамп є порядною людиною. Що Трамп момент спокуси від росіян на цю спокусу не піддався. Ось чому зараз рейтинг Трампа зашкалює, і я думаю, він впевнено може йти на перевибори через 2 роки. Уявіть собі, Порошенко відмовляється від компромату на свого політичного опонента. Ви таке собі уявити не можете. Розумієте? Тому розказувати якісь казочки, якийсь там сценарії фантастичні, будь ласка, не треба. Навчитися треба користуватися залізною логікою і фактом, який вже свершилися. Коли Зеленський пообіцяє і не виконає, тоді ми можемо казати, ця людина, яка може пообіцяти і не виконати. Но ніяк не до цього моменту. Коли Зеленський прийдуть якісь триколори, да, тоді ви можете сказати, це зараза якась, зрадник, Москву позвав,
ну, ми були вимушені брати в руки зброю, да, і це все відбивати та штурмувати його кабінет і валити його так званий конституційний устрій. Да, бо він, ну, зрадник, да, він там Путіну каже, давай приходь, там бази російські розташуємо і все таке. Ну не треба про це розказувати, що саме так і буде, тому що ви якийсь, я так розумію, ну, світового масштабу авторитетний аналітик, який може щось прогнозувати. А чого ви не прогнозували і не запобігли анексії Криму? А чого ви багато речей не передбачили і не просто, ну, ля-ля тополя, а запобігти їм треба? Треба бігти одразу там, я не знаю, в СБУ, в МВС, ще кудись. Якщо там нічого не... В набат бити, людей збирати на площі свого райцентру, наприклад, звідки ви там. Та йти запобігти, бо ви ж аналітик, ви дуже добре знаєте, що станеться наступне, що буде через день, там, через три, через місяць. У вас такі розумові здібності, у вас такий талант. А у вас немає такого таланту? То чого ви нам розказуєте, що там буде, як воно буде, якщо обрати Зеленського? Я знаю, що стало, коли обрали Порошенка, оце я знаю. Я ніколи не казав, що буде, коли ви оберете Порошенка. Ну, я чітко знаю і завжди оперував тим, що стало, коли обрали Порошенка. Я сподіваюся, що ці мої, якби, аргументованість комусь в чомусь допоможе. Пояснюю. Перестаньте обговорювати особистість людини, якої ви не знаєте. Обговорюйте вчинки. Одним з так званих аргументів є те, що у Зеленського немає ніякої програми. Ну, нащо брехати собі та всім іншим? Нащо брехати собі та всім іншим? Ну, я взагалі логіки, ну, там абсолютно ніякої не бачу. Тут я вже бачу так звану логіку того ж Василя Грицака. Взяти, придумати про якусь Росію, що там якась організація керується з Росії, і просто це ляпнути. Отак, ляпнути це в простір, а ви там розбираєтесь, а половина повірить все одно, бо звикли вірити. Це те ж саме. Яким чином Зеленський міг взагалі потрапити в бюлетні без програми? Ви знаєте, що це неможливо? Ну, це просто неможливо. В нього є програма, причому там скільки? 13 тисяч друкованих знаків, чи скільки? Згідно закону України. Вона є, вона обов'язковому порядку, обов'язковою процедурою повинна була бути опублікована. І вона опублікована. Нащо казати, у людини немає ні програми, в нього нічого немає, як це за нього можна голосувати? Програма є. До речі, ви не знаєте, хто автор цієї програми? Ті, хто каже, що її нема. Ну, да, це безглузде запитання, бо вони ж впевнені, що програми нема, то як же вони можуть знати, хто автор цієї програми? Добре, я по-іншому поставлю запитання. Ті, хто, ну, достатньо мають клепки в голові, розумієте, що програма вона все ж таки присутня, да? Ви знаєте, хто є автором цієї програми? Ні, не пан Зеленський, до речі. І не якийсь там суперрозумний радник, наприклад, як Сергій Гайдай, який колись професіонал за гроші допоміг отримати перемогу Порошенку і про це дуже сильно пожалікував, і наразі не два про це вже заявив. Ні, не якийсь там помічник. Автором програми Зеленського є народ України. До речі, це те, про що заявляли там Бубенчик, да, каже, український народ пише програму, там 300 років і все таке. Чому? Тому що команда Зеленського і сам Зеленський, я впевнений в цьому, що він це ініціював, він сказав дуже просто. Ми будемо робити аутсорсинг, це називається. Що таке аутсорсинг? Це коли ти Квентін Тарантіно, ну є оператор, який користується камерою Red набагато краще, ніж це можеш робити ти. Бо ти бігаєш, там пишеш те, думаєш про те, а він камери оперує кожного дня. Тому ти йому доручаєш це. І Зеленський сказав, давайте доручимо це українському суспільству. Цього не зробила Юля, цього не зробив Гриценко, цього не зробив Порошенко. А Зеленський це зробив. Клоун, нерозумний, недосвідчений, він це зробив. Він сказав, давайте це довіримо українському народу. І вони це зробили через соціальні мережі. Вони конкретно написали, будь ласка, давайте свої пропозиції. Вони взяли до розгляду, щоб ви розуміли, 100 тисяч пропозицій. З цих 100 тисяч пропозицій вони потім
статистично відбирали ті, які частіше зустрічаються. І самих частіше зустрічаючихся пропозицій, побажань, да, як бачать українці Україну, да, майбутнього, світлу, да, там, сучасну, як вони, все-все вони вибрали те, що вмістилося в офіційну програму розміром, повторюю, точно розміру я не пам'ятаю, ну, наприклад, 13 тисяч друкованих знаків. Автором програми Зеленського є народ України через соціальні мережі. Я сміявся над цією програмою, до речі, до того, як я дізнався, хто є її автором. Ну, сміявся. Ви пам'ятаєте мою нещинну критику програм Зеленського, Кошелинського, кого там, Гриценка і Смішка. І я в випадку з Зеленським я розказував, наскільки там дуже багато наївних саме пунктів. Пунктів, які, ну, дуже бажаються, але, ну, як вони будуть виконуватися. Наступного дня, вивчивши більш глибоко і детально це питання, я дізнався, яким чином складалася ця програма. І вся ця наївність, і всі ці дитячі рожеві мрії, це і є ваші мрії. Це і є відображення українського суспільства, яке є ще інфент, немовля в сучасному політичному світі. Слава Богу, є задатки, ну, може, народилося хворе, але є задатки, що буде здоровим, виросте крепеньким і все буде нормально. Якщо будуть продовжуватися отакі тенденції, да? Тобто брехло, люди знають, що брехло, і з цим не міряться, і голосують за альтернативу. Автором програми є ви. Ви написали цю програму. Ви. Може, хтось не персонально з вас, але багато з вас. Ну, 100 тисяч пропозицій. Це з Фейсбуку, з соціальних мереж. Це ж треба було їх, ну, зібрати, обробити. Хтось їх повинен був їм надіслати. Зроблена була за короткий час гігантська робота. Я звертаюся до людей, які кажуть, який він недосвідчений менеджер, який він там тупий, та як він може правити країною. Подивіться, я вам демонструю просте рішення питання, яке застосував Зеленський, яке я знаю вже як факт, і по котрому я вже можу базувати свої висновки про здібності цієї людини. А не тому, що ви якийсь номер 95-му кварталу подивилися, і ви вже стали біографом і аналітиком Зеленського. Людина оголосила, програми немає, що людина робить? Людина взяла досить ефективний, швидкий метод. І подивіться, взагалі, феномен Зеленського заключається в тому, що він не є цією старою радянською портянкою з цього кирзового чоботу. Як Порошенко, як ці Тимошенки, Гриценки, і всі ці, вся ця шобла оця, ресурсно-адміністративна, так звана, я їх називаю. Він не є цією портянкою, він thinking out of the box, він думає про щось нове, він застосовує якісь нові технології, він каже про електронну демократію, він каже про електронні засоби, там, заснування бізнесу, він розуміє, що таке бізнес. Я буду до нього робити звернення, я йому дещо нагадаю там про капіталізм і соціалізм, він прекрасно розуміє, що таке різницю між капіталізмом і соціалізмом, а це вже дуже важливо, бо всі інші кандидати цього не розуміють. Там я побачив в когось більш, когось менш національний соціалізм. От і все, я вам простий приклад того, як він як менеджер, да, його зірка засяяла як менеджера. За короткий час, з мінімальним ресурсом, не треба мені розказувати, що Беня Коломойський дав там мільйони і все таке інше. За мінімальний час, з мінімальним ресурсом, людина набрала вдвічі більше голосів, ніж будь-який претендент, який там позаду нього, які витратили колосальні кошти, в яких є колосальні ресурси, свої телеканали, свої газети і навіть свої власні жінки, головні редактори, дуже читаємо видання, да, як у пана Гриценка. Незважаючи на все це, Зеленський став попереду. Чому? Тому що, ви знаєте, він продемонстрував, який він менеджер. І я не буду там розказувати, який він менеджер своєї там командою КВНщиків. Я це навіть не чіпаю. Я пояснюю, я вам
я використовую в своїх аналізі, роздумах те, що я бачу, відбувається прямо перед моїми очима, щоб взагалі не давати будь-якого там приводу для спекуляцій. Щоб я теж не був таким фантазером, яким зараз є, ну, як мінімум, третина Фейсбуку та інших соціальних мереж, які розказують страшенні сценарії того, що буде, коли Зеленський прийде до влади. Ну, ви передбачили, що буде, коли Порошенко прийде до влади. Я впевнений, що ви були в Фейсбуці тоді, ви були в Фейсбуці, ви щось там писали. Ви передбачили, що буде? Ні? Ну, то, може, пора вже язичка кудись ховати і не себе не робити великих Нострадамуса, бо ви ніякі. І чомусь спочатку треба навчитися, а потім демонструвати або пропонувати свої знання. Зрозуміло? Добре, друзі, багато дуже глядачів зараз, але я це відео зараз закінчу і почну другу частину. Для чого я це хочу зробити? Я хочу зробити це для зручності, щоб відокремити аналіз від самого конкретно звернення до Володимира Зеленського. І потім буде ще третя частина, може менше. Це буде звернення до українського електорату з тим, що обираю я в цій ситуації, з тим, що я пропоную, до чого долучитися в цій ситуації. Я хочу зробити це для зручності, щоб потім, якщо подивитися відео, було зручно подивитися окремо аналіз, окремо звернення. Добре. Я вам дякую. І Етер продовжиться буквально через декілька секунд. Будь ласка, коли він у вас закінчиться, ви зможете на своїх девайсах зробити оновлення, і ви знову побачите, що Ташбаєв лайв вийшов в Етер. І цей Етер буде зверненням до Володимира Зеленського. Дякую.